У населених пунктах, котрі входять до Асоціації об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття, прийом гуманітарних вантажів з-за кордону триває безперебійно, каже очільник організації. За словами Йосипа Резеша, в останні дні асоціація долучилася і до координації доставки низки гуманітарних вантажів, які транспортувалися в населені пункти, що не входять до асоціації, зокрема в кілька сіл і гірської місцевості нашого краю та в інші регіони. Наш координаційний центр, який працює вже із початку війни тут на Закарпатті, у місті Берегові, на базі нашої асоціації об'єднання прикордонних органів самоврядування, взяли велику участь у допомозі нашим органам місцевого самоврядування щодо отримання гуманітарних вантажів, цілеспрямованих, мається на увазі гуманітарних вантажів, які прибули у нашу область у рамках співробітництва на рівні органів місцевого самоврядування, так Угорщини, Румунії, Словаччини і Закарпаття. Крім цього, нашою метою є не лише допомога нашим органам місцевого самоврядування, які є членством нашої організації, нашої асоціації. Таким чином, всі ті приватні і навіть інші пропозиції, які до нас поступають із Угорщини, ми намагаємося чим корисніше зв'язати дійсно із тими отримувачами гуманітарних вантажів на Закарпатті, кому потрібно. Для прикладу, можу назвати вам лише один приклад. На даний момент це сьогодні буде відвантажуватися корм для собак, який запропонували наші угорські друзі, угорські партнери, які однозначно будуть мати тут на Закарпатті. У нас і в Ужгороді є також собачі приюти, і там, де дійсно на це є велика потреба. Ми з свого боку зробимо все для того, щоб полегшити органам місцевого самоврядування цей важкий час, який тепер є, і допомагаємо їм юридично із того боку, щоб вони могли вибудувати дійсно той механізм, який буде потім і по інвентаризації, і по механізму допомоги в першу чергу внутрішньо переселених наших людей, які тепер перебувають в органах місцевого самоврядування. Ми готові до цієї роботи, беремо в цій роботі, на мою думку, на моє глибоке переконання, велику участь і будемо робити все те, що в наших силах, для того, щоб допомогти нашим органам місцевого самоврядування.